Маркіян Шашкевич, Іван Вагелевич та Яків Головацький. Літератори романтики Галичини нині одягнулися у вишиванки. Уже п'ятий рік поспіль Івано-Франківськ доєднується до загальноукраїнського флешмобу, коли монументи наряджають у національний одяг. Хочемо, щоб мешканці нашого міста, гості міста мали можливість робити ці світлини, пам'ятати про нашу історію, пам'ятати про те, що саме українці можуть похизуватися розмаїттям вишиванок, тому що на кожній території України є свої орнаменти, свої техніки вишиття. І ми хочемо, щоб це стало доброю традицією, щоб українці пишалися тим, що у них є те, чого немає в інших народів світу. Поруч із Руською трійцею розмістили карту пазл Івано-Франківської ОТГ. Креативний задум втілили в життя викладачі та вихованці Вищого художньо-професійного училища. Вони створили основу, а розмальовували пазл юні представники кожного із сіл громади. Ми зробили фон зелений, тому що, ну, з чим асоціюється Прикарпаття? Зелені ліси. Ми зробили, але в вигляді вишиванки. Вона такий орнамент, найпростіше, що може бути орнамент. І кожне ОТГ ми зробили елемент ружі. Переселенка Анна Ходорєва в Івано-Франківську День вишиванки святкує вперше. Дівчина переїхала на Прикарпаття із Луганська. І тут навчається очно в своєму університеті внутрішніх справ. Навчальний заклад також евакуювався із окупованих територій. Це свято я святкую не вперше. У нас також на Сході ми святкуємо День вишиванки. У нас флешмоби, вірші, пісні ми співаємо. Святкуємо так, як у вас в Івано-Франківську. Червона, синя вишиванка, так як і у вас, все дуже гарно, також все вишито, ну, все так же, відмінності немає. День вишиванки в Україні відзначають у 3-4 травня. Це свято покликане зберегти споконвічні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Моя вишиванка для мене має таку дуже велику цінність, оскільки її вишивала моя мама, і це такий подарунок від неї. У нас в родині є така традиція, вишиванки, з яких ми вже виросли, ми зберігаємо їх для наступного покоління, і в мене є така ціль зберегти її для своїх дітей. Вишиванка – найзвичайніша вишиванка, але так я родом з Буковини, вона трошки має такого буковинського, не скажу так, спрямування. Часто ношу вишиванку, не тільки до Дня вишиванки. Звичайно, простіше зносити не вишиванка, все-таки якісь такі простіші речі. Ну, є в нас зараз на дуже багато всяких різних з елементами вишиванки, тому дуже цікаво. Особливо мені зараз цікаво почали випускати вишиванки і футболки для наших військових. Долучитися до відзначення свята може кожен бажаючий, просто одягнувши вишиванку. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.